У великих лідерів цей життєвий простір – це країни чи світ. У людей, які вибрали простий шлях в житті, це їх оселя, це їх робота, це домівка. У людей, які обрали служіння суспільству, як багато хто з вас стоїть на порозі такого служіння, це ваша відповідальність, це той ареал громадського суспільства, на який ви хочете впливати. Людина має тримати в порядку свій життєвий простір.